впізнаєш? І що побачив? Це оболані. Свідками будете чи ні? А це що, Влашенка? Так. Свідками будете чи ні? О, це саме настояще бедлота. Ви трошки вираження. А то що? Скажи, що ти не бедлота. Після того, що ти робив. Вам нічого не я дивлюсь, наука не йде. Вам не йде наука. А вам не йде наука. Жаль, що ви ще працюєте, вам наука буде. Навіщо ви дали права? Если не дашь, будет больше проблем. А да, так? А поподробнее, какие проблемы вы думаете, что у вас может быть? Снимали. Скажите, пожалуйста, обосновали сотрудники милиции, гаишники, почему они сейчас вас хотят? Гулял по дороге. Гулял по дороге? А нет такой причины остановки. Я знаю, что женщины, женщины похотливые обычно виляют по дороге. А здесь... Дивись, трубочок немає запечатано. Руньте, несуть туди, будь ласка. Так, ні одної трубочки нету запечатано. Найдем. Так що, этот причина остановки вилял по значит, дороге? Значит, смотри, это Блащенко, да, просто визуально. Да. Значит, смотри, что произошло. В 2010 году, значит, Блащенко и Павленко водителя избили. Він же на КП поплював избили, на інспекторов, избили, да? Избили. Да, ну, вы 130-ту сделали. Значит, без составления протокола и без составления протокола на изъятие машины, забрали машину. Это ж Блащенко раскрутил сейчас это дело по Фаркашу. Сейчас это ж Блащенко инициатор был этой темы. И он не сидит с ними? Вот он перед нами. Что за форма? Вы снова начинаете. Уважаемый, поприсудили, это не вашего ума дело. Вы занимаетесь своей работой, а кому что присудили, это лежит... Послушайте, каяться нужно вам. Вы в церковь ходите, причащаетесь? Шановный, я сейчас, а в чем дело? Я выпивший за вами. Не, я цих людей питаю. Что у вас случилось? У нас ничего, это вот в цьому. Незрозуміло, що стало. Люди виконують свою роботу. І ми виконуємо свою роботу. Так, да, не безпокойте її. Ну ми не безпокоїмо. Не безпокойте, пусть виконують свою роботу. Вас перевірили? Вас перевірили? Ні, зараз свідетеля встановлюють. Я... Ви можете присісти? Ви не люди. Ні, не сідайте. Присаджуйтеся, щоб... Ви не сідайте. Ці люди не являються... Не трогайте, пожалуйста. Не трогайте, пожалуйста, руками. Будь ласка. Не може, він не хоче сідати. Не хоче у вас сідати. Дивіться, не сідайте в машині. Візьміть документи в руки. Руки не трогайте. Не трогайте руками. Не сідайте в машину, я вам говорю, не сідайте. Все, руками не трогайте. Люди розсаджуються, побалакає і все. Присаджуйтесь, шановні. Якщо ви вас встановили, то і присаджуйтесь, виясніть всі проблеми і все. Їдьте далі. Чи не їдьте, чи не їдьте, і все. Не зобов'язано. Шановні, ви кого слухаєте, я не можу. Це законні вимоги працівника міліції. Ви громадяни слухаєте. Чи працівника міліції? Шановні. Присядьте в машину, я вас просто посвідчення цього журналіста. Присядьте. Слухайте, не обов'язані, не зобов'язані сідати в машину. Ви чуєте чи що? Що ти його дергаєш? Не дергайте його! Шановні, ви хто такий? Журналіст! Де ваша корочка, де ваше посвідчення? Хто ви такий? Уважаємо, вас пахне спиртним в очі. Не чіпляйтесь до громадян. У мене алергія на спиртное. У меня аллергия на меня... Я не за рулем. Не чіпляйтесь до громадян. Та не сідай. А чи ви трогаєте машину працівників? Не трогай його. Руки
Я журналіст, не трогайте мене! А я просто прокурор. Да ні, руки забери. Я адвокат, ти не що? Та він не знає, що ти дергається. Давайте. Віті, ти мене послав! Герой, я кажу, не провокуйте, будь ласка! Не провокуйте, будь ласка! Хто є такий? Не провокуйте, будь ласка! Він мене послав! Нічого світу! Ти адвоката послав! Ти адвоката послав! Не провокуйте, будь ласка! Машенька, ти тюрму захотів! Не провокуйте, будь ласка! Убери, я сказав! Шановний, ви неправильно поступаєте! Посвідчення швидко показали. Будь ласка. Так, не провокуйте і не придумайте. Блащенко Олексій Андрійович. Ну, це ж тут преступник. Да? Старший інспектор, ви зараз розв'язуєте. Не провокуйте, будь ласка. Я буду твою не тикайте. Тикать і тикал, і тикать не буду тикайте, тебе. І не провокуйте, слушай, і не брешіть. Послушай, я тебе ти увидиш. Ти мене не знаєш? Ти увидиш. Ти увидиш, я тебе сказав. Понял? Ти перевертай. Ти мошенник, шахрай, перевертай. Я тебе пока не посажу, не успокоюсь. Я пока тебе не посажу, я не успокоюсь. Понял? Ты будешь сидеть в клетке, будешь там рассказывать. Провокатори. Это ж тварь збила человека. Це я вам кажу на камеру. Збила человека эта тварь. Це я вам на камеру кажу, що ви брехуни і провокатори. Іди нахер, блядь, ти що, блядь, лезеш ко мне? Іди нахер отсюда. Ти не з дорожнього контролю звичайно. Свали, блядь. Отойди. Ой, шаро. Ты меня ещё бьёшь или что? Иди нахер. А что мне трогает рукой, блядь? Скотина ты. Чего людину толкаете в сторону? А что ты бегаешь, блядь, идиот? Чего я толкаю? Вместе собрались кучку, сейчас я сюда приеду. Чего вы толкаете людину? Блащенко. Блащенко, это Мин. Это Мин. Это тварь, блядь. Все, все, не, ходите. Порядок? Все, да. Короче, братан, я в машину. Подожди. Слухайте. Ви зараз роз'їжджаєте, я зараз з ними розберусь. Іди в машину. Так, ці. Давайте не це. Давайте не без рукоприклад. Як вас? Я що, не можу доїхати додому, куди я їду? Я випив, я їду, заказав машину, зловив людину. Я хочу, моя товариш везе додому. Я що, не можу доїхати додому? Ви мені прописуєте, щоб я доїхав додому. Ти скажи мені, братан. Тихо. Ти хто такий вообще попався? Спокійно. Кучку, щоб я вас вместе собрав, блядь. Спокійно, я ж... Ну ні, я їх не трогаю. Іди нахер, блядь, ти що, блядь, лезеш? Іди нахер отсюда. Тихо, спокійно. Ай, блядь, ти мене ще лізеш. А що ви людини? А що ви людини? Як людина, блядь, корочки, журналісти. Чого ви людину толкаєте? А що ти лізеш, блядь, ідіот? Чого ви толкаєте? Вместе собрались кучку, щас я сюди приїду. Чого ви толкаєте людину? Блащенко. Блащенко, ну чого ти провокуєш людей? Безно плієте. Безно плієте. Слюну витримайте. Все, давайте. Все, що, не, ходіть. Порядок? Все, да. Я вибачаюсь, якщо його дорога, все побачите. Да. Приберіть, будь ласка, руки. Це, по-моєму, ви розпускаєте. Я думаю, що ви розпускаєте. А я думаю, що ви розпускаєте. Ні? Я думаю, що не трогайся. Вот так, вот такой же твой коллега, ментяра, как и ты. Да? Да. Так, Андрей Иванович, не провокуйте, что вы глупости мне занимаете, видите? Слушай, он меня послал вообще. Я не чу, ты не чу. Он меня вообще послал. Наглец. Поснимай. Понимаю. Ну как? Давайте мы поедем. Страшно, да? А что это, чему, блядь, сел авто в машину, я так и не понял. Да ментяра. А что он с ним ехал? Врачи. Врачей везу. И тут обосрался. Я говорю, а, так везу. Это да. Пассажир. Я грачей везу. Я грачей везу. Я боюсь. Я грачей везу.
Олексій Андрійович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС 18-го року. Житлом до вас. Это ж понял, это ж он заварил ту кашу всю, это ж по Федосову, по Фаркаш, это ж он все, это он пиздил человека в 2010 году. Обожание. Да, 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 это ж два человека. Тебе ж статья, 10 статей написано, например. Это ж это вот он все и заварил. Чтобы не плодились такие картины, докастрировать вас.